У цьому сільському будинку на Хмельниччині проживає родина переселенців з 11 осіб, 8 дорослих та 3 дітей. Жителька Маріуполя Вікторія показує, як облаштувалися. Це кухня у нас, ми тут їмо. Ми облаштували під нашу велику родину, два стола соєдинили. Тепло в нас, ми зробили групку, хлопці наші, тут було розібране все, вони положили. Тут у нас дровяний котел. Дровами топимо. Хлопці переробили, так як він несправний був. Жінка згадує, як виїжджали з окупації. Було дуже важко, дуже багато було машин, колона їхала. Добре, що було саме колони, тому що по одній машині їхати дуже страшно було. Дуже багато блокпостів було, ну, щоб так не збрехати, я вже точно не пам'ятаю, скільки було, ну, близько 15 блокпостів точно було. Це, тобто, ну, так приїхали чуть-чуть і все, опять вони стоять. Хлопців роздівали, на татуювання провіряли. Речі шерстили, забирали цигарки, ну таке, що їм потрібно. Квартира Вікторії частково пошкоджена, говорить жінка. Повилітали вікна, двері, балкон. Там дуже прильот якраз був, ми на 7-му етажі, а прильот був 9-й етаж, вугол якраз наш. Тобто воно не погоріло, не спалахнуло, а саме прильот ударної волни. За словами Вікторії, у селі, де облаштувалася родина, жителі постійно допомагають, чим можуть. Ми не знаємо, якось не звикли до такого, нам незручно, але в нашій ситуації ми взагалі ні від чого не відмовляємося, живемо тут всі разом, друг другу допомагаємо. Семикласник Тимур показує своє робоче місце, де він вчить уроки. Люблю грати в футбол, мій улюблений предмет – це фізкультура, тому що ми зараз проходимо тему футбол та інформатика, тому що я добре розбираюся в комп'ютерах. От зараз я навчаюся на дистанційці сьогодні, але я через день навчаюся. Один день в школі, другий день на дистанційці. Разом із сім'єю на Хмельниччину переїхала кішка Моня, каже Тимур. Це мої тьоті люди, кішка. Вони її знайшли на вулицю, потім забрали додому, помили, і вона тепер живе вже десь 11 років. З нами. По допомогу до благодійного фонду «Карітас Хмельницький» сім'я Вікторії звернулася у вересні місяці, розповідає кейс-менеджерка благодійного фонду Зоряна Моташко. Я до неї перетелефонувала, назначили зустріч, вони прийшли всіма чотирма сім'ями, зазвичай йде опитування, заповнення анкет, вони описали свої потреби. Першу гуманітарну, зазвичай стандартно нашу продукти і побутову хімію сім'я отримала. Отримала ковдри, постільне більє, білизну з каструлями, і в них був запит на дрова. Окрім дрів, велика родина потребувала меблі, каже працівниця фонду. Сьогодні ми їм завдяки допомоги людям змогли привезти дитяче ліжечко, столик, торшер декоративний, бабуля щиро передавала, і полички, килим і телевізор. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.